Бона! Я знаю, просто... Правила дуже прості. Треба торкнутися точкою любою, крім рук. Це рахується 1 бал і кидок на спину оцінюється чистою перемогою 3 бали. Змагаються учасники 8 вагових категоріях, каже начальник відділу Хмельницького обласного відділення, комітет з фізичного виховання ФВС МОН Тетяна Бойко. Боротьба за пекле, хлопці борються відверто. Ну, в принципі, наша збірна буде складена тільки з юнаків, тому що на сьогоднішній день поки що дівчат ми ще не залучали. У ваговій категорії 40 кілограм Сергій Марцинишин здобув перемогу. Хлопець проживає у селі Ружичанка. Тренуватися приїжджає до Хмельницького. На піску боровся вперше. На піску тут немає іменно самої опори, що можна впертися і штовхати. Тут можна виграти із скорості і сили. Учасник змагань Олександр Мозолюк каже, різниці між вільною боротьбою та пляжною не відчув. Пляжній практично все те саме, але трохи непривично. Тут не можна ставати на коліна, а на коврі практично всі дії я виконую з колін. Змагання у Хмельницькому відбіркові на чемпіонат України з пляжної боротьби. Фінал відбудеться у селищі міського типу Затока Одеської області. Андрій Гуманний, Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.